На 9-й день після Воскресіння Христового за всіма канонами Української православної церкви полтавці пом'янули правоохоронців, які віддали своє життя за мир та спокій на українській землі. Свята Православна Церква вшановує день поминання всіх усопших. Усопших, тобто заснувших. Чому заснувших? Тому що віра православна говорить нам про те, що життя після смерті не закінчується. Душа продовжує існувати і перебувати у вічності. Цього дня до каплички прийшли родичі загиблих міліціонерів, їхні друзі та колеги. Сьогодні ми і вшановуємо цей день, молимося за них, проводимо відповідну службу, а також заодно ми молимося і не тільки за самих працівників міліції, а їхніх рідних, близьких і всіх спочилих православних християн. До слова, у капличці поблизу обласного управління міліції за узгодженим графіком, зокрема на великі церковні і державні свята, продовжують звершуватися спільні служби православної і греко-католицької церкви, в яких можуть взяти участь усі охочі.